Церемонія з нагоди Дня пам'яті всіх загиблих воїнів-десантників пройшла у Дніпрі. Зранку біля пам'ятника командувачу повітряно-десантних військ СРСР Василю Маргелову можна було побачити чимало людей у блакитних беретах, які разом зі своїми сім'ями та представниками громадських організацій прийшли вшанувати тих, хто загинув заради свободи рідної батьківщини. В першу чергу це пам'ять. Пам'ять о той службі, яку я проходив. Свою молодость, память об Афганистане, в котором я служил, вот, память о друзьях, которые были вместе со мной на той войне. Вот. Сегодня мы совершим молебен для того, чтобы их почтить, эту память. Ну, это в первую очередь это память. Нагадаємо, що 2 серпня як День ВДВ в Україні продовжують святкувати, але не на офіційному рівні. Професійне ж свято десантно-штурмових військ в нашій країні припадає на 21 листопада. Разом із зміною дати зазнав перевтілення і колір беретів – з блакитного на бордовий. Ми поцікавилися у нинішніх військових, як вони ставляться саме до дати 2 серпня. Десант Збройних сил України зараз інший. Зараз це війська, які опалені війною зі своїм північним сусідом, з тим, з ким не планували, не готувалися воювати, бо всі наші там доктрини, всі наші плани були направлені чомусь на захід. Хоча історія України, яку треба знати і вивчати, показує, що загроза сюди завжди приходила до нас з півночі. Розділ країни, розгін Запорізької Січі, втрата незалежності завжди приходила до нас з московським братом. Сьогодні на противагу святу російських десантників ми згадуємо тих наших хлопців, побратимів, хто віддав найдорожче, хто загинув, захищаючи свою сім'ю, Україну, нашу незалежність.